это одна. Мрія. Звалити звідси як можна скоріше. До лісу. Так, десь ми зараз поворот на трейл до села Коростова. Часто я тут їх, здається, буквально другий раз спускаюся за весь час. Так, тут я знаю, десь справа дуже крутий спуск, але я не настільки крутий, щоб його їхати. Об'їду, почекину. Це чікен? Так, це чікен, мені на нього. Але він не такий вже і чікений виглядає, враховуючи, що земля доволі волога. О, близько. Це дощів. Прикольно, прикольно. Ага, так. Біжається і зараз вгору. Показувати нема чого. Пауза. Так, Андрячево майже завершилось. Здається. Посадки було. Цікаво. Кондрячева.
Але пам'ятаю, там далі десь каміння буде. Так я не зачинаю. Так. Болото. Ого, гей. Прикольно. Там можна було летіти, відповідно. Але не прикнуло. Надо такий прямий, жодних поворотів, то так, скучнувато трохи. Оп, через це не вистачає динаміки якось. Нормальний зараз. О, яма, йопта. Мене паніки не потягнув, бо мене плече травмоване. Так, а ось тут капець. Сильно. We'll be right back.
Доволі фановий, легкий такий трейл, але треба чистити від завалів. Ну і краєвиди. Краєвиди шикарні. Фух, і нарешті немає вітру. Ну, вірніше, він є, але до мене не дістає.